Сюзанна на 2 серпня. Або ще інша назва – Красна куля. Калугіна сорт. Це якраз той сорт, який я вважаю в нього. У нас дуже багато його сортів. Але оцей ось особисто для мене – це номер один. Якщо багато хто знає, що брата один з найбільших його улюбленців – це Різауш, то якраз для мене це ось ця Сюзанна. І якщо Різауш любить довгу обрізку, то Сюзанна тут по барабану, яка обрізка, і видає грона приблизно десь від 0,5 кіла, 700 кілограм і значно більше. Ну, гронка десь. Кіло, кіло 200. Це все приблизно кілограм. Так, і до речі, от коли отакого кольору, то тут цукристість, ну так, скажімо так, нормально. Краще за Преображення, але якщо довисить до такого стану, коли буде отака от темно-бордова, то взагалі цукристість взагалі дуже-дуже сильно. Ягідки в цьому році все підгорошив, тож ягідки в цьому році все є такі от приблизно все, грамів 6, це горошок, 5 грамів ось горошок приблизно є. А де ті, що більш-менш, то все є ягідки от грамів 10-11, це вже десь грамів 12, це все грамів 15. Приблизно ягідки. Минулому році навантаження було менше, і ягоди доходили до 20 грам. А так ось ця гронка є туди от не погорошило. І тут всі ягодки ось приблизно мінімально від 13 до 15 грам. Можливо, десь навіть і до 16. Це ось корінний власний кущ, якому вже 4 роки точно, можливо 5, не пам'ятаю. Ну, 4 роки точно є в цьому кущі вже. Та, о, так, 4 рік. В першому році він був сигнальне плодоношення у нього. І от, до речі, я зараз знаходжуся в такій зоні, де ось якраз є в мене ось висить Сюзанна. Та, що мені дуже-дуже сильно подобається. Це ось дубовський рожевий. До речі, люди питали, як він у вас в цьому році. От я вам показую, що дубовський рожевий в цьому році в мене все от висить дуже добре. На 2 вересня. Воно видно, що де там ягодка. Пташка пошкодила. Зараз покажемо вид зверху. І знизу. Це така все більш стигла. Все, до речі, видно, що є підтріскування. Але бриксіл кальція робить свою справу. І якщо раніше в мене мінімум 50% тріщало дубовського рожевого, то з бриксілом кальція десь відсотки на мінімум на 90-95 я в ньому вже впевнений. І де буває підтріскування, то пройшов, видалив і все. Отак ось висить. Де він тут? А, і все. Ось вже, до речі, почав зрізати бананку дубовський. Так, оце все. Те, що ось після 19-20 вересня ось тут. Те, що знайшов. Тут їх, ну хай не буде. Хай буде десь штучок 15-20 яйдок. Ось я їх бросив тут, лежували собі. А так ось цього висить. Ну,
набирає цукристість, дозріває. До речі, багато хто за ним ганяється, але насправді, хто попробує Сюзанну, це дубовський рожевий 100% корчують. Бо там цукристість, дозрівання краще і може зберігатися на кущах краще. А тут, якби не його унікальний смак, бо у дубовського рожеву мало хто розказує, а тут смак не просто гармонічний, а він вишня шпанка. Вишневий присмак у нього. Іде. Так, і все, що покажу. Поряд це все ювелинова черкаська. Висить собі, зріє. Це все батьківська форма, а це вже його дитина. Дубовський. А це все Сюзанна. От і маєте. І ось таке приблизне навантаження. Все, що червоне, то Сюзанна висить. І майже ніяких проблем з ним Сюзанну я не маю. Це все, до речі, то, що дозріє десь приблизно через мінімум тижня три. Любимий. Не мускат любимий, а просто любимий. Це все його прищепа. І теж висить все. Причудово. Ніде нічого не тріснуло. Все дуже класно. Але по ньому буде ролик окремо.